7 листопада в Мукачівському об'єднаному військовому комісаріаті відбулася відправка призовників на строкову службу до лав Збройних сил України. На даний час сьогодні ми відправили 10 чоловік. Сьогодні потрібно, згідно наряду обласного військового комісаріату, нам завершити поставку до Збройних сил України. Тобто усі хлопці будуть призначені в команди, які будуть йти на укомплектування Збройних сил України. Перша відправка осіннього призову відбулася ще 5 жовтня. На листопад заплановані ще дві. Труднощі, в першу чергу, зараз от на даний час, це те, що дуже велика кількість призовників не з'являється по повісток. Тобто повісток відправлено вже більше 2000, але хлопці просто не з'являються. А потім, коли починаються вже розшукові заходи, люди це сприймають як ущемлення їх прав. Хоча свої обов'язки як громадяни України вони не виконують. З усіма призовниками проводять інструктаж та розповідають, що їх чекає в армії. Про їхнє майбутнє, про обов'язок служити як громадянину України, про захист своєї держави. Ну і про відповідальність, яку вони несуть перед своїми батьками. Самі ж призовники кажуть, до служби в армії готові. Мама прийшла нього проводжати, брат, квітка. З настроєм файним їду, все добре. Мене мама, тато, друг прийшов проводжати, братик менший. І все, так хлопці проводжати вже. Мужність по-любому, я знаю, силу волі, дух, бойовий дух. Побажати успіхів у майбутній службі, справжньої армійської дружби та сумлінного виконання свого обов'язку прийшли батьки. Має такий настрій, як мама себе почуває. Але думаю, що все буде добре. Ну, він такий сильний, витрималий, думаю, що справиться своїми обов'язками в армії і буде все добре. Період служби – 18 місяців, за винятком військово-морських сил. Там служать 2 роки, а юнаки з вищою освітою будуть служити впродовж року. Завершиться осінній призов 30 листопада.